Україна домовилася про постачання вакцин компанії Pfizer. Міністерство охорони здоров'я уклало рамковий договір із компанією Pfizer про постачання в Україну 10 мільйонів доз вакцин. Про це заявив очільник МОЗ Максим Степанов. Він наголосив, що всі ці вакцини мають надійти протягом 2021 року. Міністр також висловив впевненість, що співробітництво України з американськими компаніями з виробництва вакцин буде продовжуватися та розширятися.